Болота чи дачі на Черкащині в розпалі конфлікт між садом, кооперативом та рибоохороною. Місцеві жителі переконують, мають усі документи для користування землею. В рибоохороні ж запевняють, намив піску незаконний, бо ці землі водного фонду. Більше розкаже Ірина Васюра. Ось так працює земснаряд, який вимиває пісок. Колись тут було нерестилище, нині болота. Що постане на місці новоствореного берега, намагаємось розпитати у робітника. Буде маленька Венеція. І тут будувати щось буде? Тут будуть дачі. Дачі будуть? Так, застройка. Ці гектари майже 30 років тому передали у користування садовому кооперативу села Коробівка. Його керівник візиту журналістів не радий. Безсовісні ви, нема свідай совісті, за гроші сюди приїхали. Менш емоційні члени кооператива пояснюють, уся діяльність законна, пісок намивають, аби мати можливість користуватися виділеними ділянками. Наданы были земельные делянки, так как вы видите, болото, земля, и мы обязаны за свой рахунок сделать каналы дренажные и сделать дренажно-поливные каналы и разбить участки. То есть мы не можем, ну как, человек на свой участок не появится, через болото не перепрыгнет. Іншої думки рибоохороні. Кажуть, у кооперативників немає дозволу на проведення робіт на землях водного фонду. За цим фактом навіть відкрили кримінальну справу. Болота – це також землі водного фонду. Є постанова Кабінету міністрів України, де написано, що будь-які роботи, днопоглиблювальні роботи, а це коли працює земснаряд, ви все бачили, як він працює, він вимиває пісок. Тобто будь-які роботи, днопоглиблювальні роботи – це є днопоглиблювальні роботи, проводяться на підставі дозволу. Роз'яснити, чи належать землі до водного фонду, нам не змогли навіть в управлінні водних ресурсів області. Мовляв, то не їхні повноваження. Я це не можу сказати. Потрібно, щоб виїхали туди комісія і подивилися, землі чи не землі водного фонду. Як перевірити нам? Ми не маємо права перевіряти. Надавати дозволи по землях ми теж не надаємо. Чи заборонять намивати пісок у Коробівці, поки що невідомо. Члени кооператива переконані в своїй правоті і готові відстоювати її. Втім, сусідство земснарядів схвалюють не всі селяни. Ми не раді. Ну і тим більше тут не ресилища, більше такого тут почти немає, як оце. Ну, от. Зайняли час. Ірина Васюра, Вячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.